Рівненське водосховище. Цьогорічна сніжна зима знову змусила заговорити про можливу повінь. Тому за рівнем води щодня стежать фахівці. Коли почалось потепління і різко став танути сніг, вода прибувала тут по декілька сантиметрів на день. Зараз її рівень стабілізувався. На теперішній момент у нас рівень води становить 187,93. Вода зараз досягла вже пікового рівня та загрози поки не несе. Однак синоптики прогнозують до кінця березня ще і сніг, і дощ. Тому водогосподарники надалі моніторитимуть рівень води. Адже значне підняття її може принести багато шкоди селам, які розкинулись на берегах. А так як водосховище побудоване на межі Рівненщини і Волині, то за ситуацією з потеплінням тут слідкують представники обох областей. Хрінницьке водосховище – це досить серйозний водний об'єкт, який би під час аварії може затопити в нас 26 населених пунктів. Нас може затопити Малівську, ну, зараз ОТГ, де Малівська сільська рада, Золочівка, який ще Топижин. Велика вода несе не лише загрозу підтоплення, але й руйнування самої греблі. Адже цей інженерний об'єкт збудовано ще всередині минулого століття. Останній ремонт її проводили ще в кінці 80-х. З того часу в деяких місцях з'явились тріщини. Декілька років тому було розроблено технічну документацію на реконструкцію греблі. Тоді ці роботи оцінили в 2,5 мільйони гривень. Та наступні посушливі роки трохи притлумлили проблему. І ось вона знову стала актуальною. Втім, ціна питання вже виросла. Та проєктно-кошторисна документація на сьогоднішній день з цими цінами потребує коригування. Я думаю, що тепер то буде в два рази. Проблеми є, і ми знаємо, що тут було обстеження проведено. Крім того, ми бачимо візуально. Є багато проблем, які потребують втручання. Ремонту потребують гребля залізобетона, там от протікає. Тому треба ремонтувати, треба вишукувати кошти. У свій час місцева влада і водогосподарники звертались через народних депутатів до Кабміну. Лобіювали виділення коштів на ці роботи з державного бюджету. Адже самотужки, навіть об'єднавши зусилля двох областей, акумулювати такі кошти не під силу. Ми спільно готовуємо запит, подаємо цей запит на департамент екології і будемо спільно працювати з обласною державною адміністрацією про виділення коштів на даний об'єкт. У той же час в області є 15 дамб, де ремонт розпочато, але не завершено. Розроблено і затверджено програму їх реконструкції. Але вже 3 роки на неї з держбюджету не виділено ні копійки. Це може звести на нівець все те, що там зроблено. Галина Баранчук, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».